Всім привіт! Ми вже в хліві з моїми козявками. Вже їм нині вечір буде двоє сутків. Забрали їх хліб, бо вони хочуть гонити. Вже одну миску втиснули оцього двоє. Це вже я другу загріла. Так, де та? Ось каструльці гріємо, он грілкою. Такою. Аж дай сюди вухо. Гріє молоко. Їм і даємо пити. Ось так вони в мене п'ють зразу з Мищенки. Мої малі пістолети. Там той третій ще не пив. Зараз ті нап'ються, тоді він. Буде зараз витісняти. Вони вкраснуть? Ось такі, оця моя козя білобока. Ну, не знаю. Молочнобока. Як її назвати? Вроді хоче нічкою, ну не знаю, якось воно мені не клеїться до неї, ніч, якось, не знаю. Ходи сюди, що ти ховаєшся? Може йому загріти, його треба трошки більше. Та ні, він ховається. Воно тупеньке, як має бути. Ось такі справи. Ось такий рижий козьол, такий сіро-рижий. Гар, правда? О. Гарний козьол, у нього теж білі боки. Ну. Угу. Ну, пи. А він день не хотів пити отакого на землі. Зовсім не хотів. А вже брикали тут зараз. Як нап'ються, мої вони будуть брикати, то я вам покажу. А може спати? А може полягають спати. О, той вже напився, все. Все, лягаю спати. Ой, ні, передумав. Ще щось буду ходив. А може ні? Він там вон в куточку лягав. А малишка його все хотіла дістати. Полизати чи тістати, моє за шерсть смикнути, ну ніяк їй не вийшло. То я не знаю, чи то воно. О, моя коза вже лягає. Чи то воно. Вона хотіла його вкусити, чи вона хотіла його просто полизати, тут же трудно сказати. Хай де мені подітися, куди мені піти? Через вас пальців мовпі. Що ви не вмієте акуратно пити? Та й таке. О, пішов дядько пісяти. Далеко від свого гнізда. То я не показую. Це скрита інформація. Може йому ще підігріти трошки, бо воно зазимне. Давай ще трошки розведемо, розогріємо. Таке майже як спальні. О, ще ми догріли йому молока. П'ють скільки хтять, я їм не бороню. Скільки вип'ють, п'ють скільки, 5 раз. Я повню ту норму по 100 грам кожну годину. То 5 раз я їх пою. По скільки хто хоче, стільки хто й вип'є. Брикаєш, там воно? 11 годин вечора напою і врану в 6 годин. А тоді в день вже пою. Все, вибудеш? Так. Ось так вони в мене. П'ють скільки хтять, я їм не бороню. Мама їм молочка дає. Дай шоколадочка. Зараз будемо доїлися. Так, ти хочеш доїтися, хочеш. Зараз ще півгодини. Ми тебе видоїмо. І буде твоїм козяткам. Моя вона мазулька. Хороша мама. Вона хороша мама. Ну, так. Да. О, пішов порадочний. Бачите, який козьол порадочний? Пішов туди в куток, попісяв, а прийшов тут ліг, де чистенько, сухенько, щоб йому було. Це попив. Оце є, будеш? Як сказати, навіть не знаю, що він буде відступався пісяти, какати, якщо от буде прив'язаний. То зразу, якщо малі козенята от відступаються, не в тому місці, де лягають, то вони тоді чистенькі остаються, не вимащуються. О. Так зверни її на той бік, де вона п'є сюди молоко. Вона ж не хоче, вона тільки що стільки випила. Майже половину. Поки п'є, хай п'є. Що, мені жалко чи що? Дай сюди морду. Ну. То потім морда буде сива і лиса. Все. Козяка наша. Наша козяка. О, очім ще напоїм. Зараз ще видую кузу. О, дивитися сам. Ну, пішов теж туди пісяти, а як ж. Не показую його, ти що, зврочить. А тут вони собі сплять. А тут вони собі сплять. Я думала, вони побрикають. Покажуть, як вони бігають. Та вони повлягалися вже, бицюри. Ото. Ой, чухаюся, пробував. Ой, запізно показала. Ми вже вчимося чухатись. Такі чорні. Оцього на шиї, от, бачите, є таке ось тут світліше.
Ну так, як дивишся, не виднося, а як на посвітити. Телефон світити, бачите, на шиї які? Не пишу, що ти такий? Що ти переляканий? Світло боїться. Та ні, він так собі, брикати. То він туди перше так гонив, як не знати, що ті лежали обоє. А він брикав. Із ящика він весь час вилізає перший. Хоч останній родився, але хоче скрізь перший бути. Так він ж майже ставку в шоколадки, як лежав. Він же ходив до того по клітці. Мазунчик. Дай шоколядочка. Дай мазунька. О, який я вже великий козьол, я вже вмію почухатися. Ся. Ой. Ось так. Ось така їхня мама. Козлики вроді вже заказані. Ось, а козичка моя. Ну і от тих дві козі продається. Темна рижа і світла рижа. І що посерединці? Так що дзвонить? Ай-ай, що тобі, істеться щось чи що? Ти він же спокійно спить? Ні, часом я спить, перш там он голову відкинув, лежав. То ногами такий дріб-дріб-дріб-дріб, знаєш, як біжить. Я телефон аж в хаті оставила, бо заражався. Я не мала на що зняти. Так, коза, в тебе чорна шия? Чорна шия. Чорна. Тільки білі плямки на боках. А в цього на шиї є рижа. Це темно рижа. А ті вушиська. Ох, ті вушиська. Такі м'які, такі прекрасні. Так, щось таке діло. Ладненько. Де коза? А він, бачиш, він боїться, як за вуха брати. Я не знаю, його ніхто не бив. То що, то при чому тут бити? На каштан як боявся, як за вуха брати? Він же ж теж страшно боявся. Страшенно боявся. Може, він мене боїться в курці? Чого ти боявся? А? О, ні, тут не видирає вуха, щоб тако видирати. Ні? Він, напевне, мене боїться. В клітці він ще, знаєш, не привик, що до нього лізе. Бачиш, бо якби тако за вуха брати в клітці, то він би, знаєш, якби, ну, отако в руках, він би головою смикав би. На що? Боявся. Пусти його, хай брикає. У мене таке враження, що їм вже не один, не два дня, а десь тиждень. Хламони малі. О, я теж пішла далі пісяти. Не там, де я сплю. Чи з топоті прям? А що ж. Мама наша чистюшка, і ми чистюшки. Тату чистюшка. І ми чистюшки. Не лоскочи його по носі. Ти ж не роби, каже, вред мені. Він хвостом махає смішно. Він сердиться? Зараз би вкуси? Як носа чухає. Почухай йому носика тепер. Він не хоче. Який він ото, подивай на ці зайці. Будь здоров. Ой, ладненько. Будемо завершувати наше відео. Всім гарного дня. Вечора, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Ось такі вони, бо там в ящику їх паршиво видно було. А тут я вам показала всю їхню красоту моїх козлів і моєї кози. Ось так-то. Лягають. Не лоскочи його, бач, він змикається. Вона так смішно лягає, як корова дорослі. От вони якось не так лягають, вона прямо так не лягає. А я буду брикав. Що мені лягати? Що мені лягати? Нажерся і буду гонити. Ось так, то вони такі мазуни наші. Ладно, всім миру, спокою, затишку. Скоріше і нам перемоги.
і всім тільки хороших новин. Хай Бог после всім міцне здоров'я. Всім па-па.